для того, чтобы найти невестку своему сыну. Да. Вот вы себе представляете, какой она должна быть? Опишите ее. Такую, как идеальную я. Невестку. Такую, как я. Это какая, как бы? А вот какая вы? Ну, я не можу себе похвалити. Ну, я вам скажу таку. Ну, хваліть, хваліть. Щоб і город був у порядку, хай скажуть дівчата, вони були, щоб і город був у порядку, щоб і худоба була. Щоб не було до нього приїхала одна жіночка та й каже, а я її не заковирьовувала, ту картошку, я її виковирьовувати не буду. Понімаєте? Щоб вона встала рано, щоб вона подивилась, в неї все горіло в руках. Щоб вона знала, що, а, я не кажу, щоб вона держала ту корову, щоб вона держала тих 20 свиней там чи скільки. Я не кажу, хай живуть по своїй можливості. Я чим можу, я ще поможу, я ще підскажу, я ще відьма добра. Так от я не можу понять, по своїй можливості або так, як ви? Що? Як вони повинні жити, по своїй можливості або так, як ви?